Ми були в дідовій хаті. Бо вони, як перший день сюди прийшли, сказали убратися отсюди, бо розстріляють. Це тут туалет був, да? В тій кімнаті, де плита. Тобто для них нормально було, да, їсти і так. Ходити в туалет поруч. Ось. Тут у нас був туалет. Ось. А тут у них була столова і склад з боєприпасу. Ну, ці ящики пусті, тут нічого нема. Тут був телевізор, холодильник, диван. Ну, все як в нормальній хаті. А куди все ділося, ви знаєте? Ну, останній раз я це все бачив в КамАЗі, як він їхав по вулиці. Все в КамАЗ і кудись на Ростов, мабуть. Оце як тільки вони пішли, через день, ми перший раз за 8 місяців сюди прийшли. І побачили це усе. В голові, окрім матюків, нічого не було. І образи, і злості на них. Перші дні вони були в шоці, що у нас в селі було нічне освітлення на стовбах. Вони навіть не знали, що це унітаз. Так. Да. І боялися асфальту. Вони на крадених машинах їздили по селі. Ваші сімейні фотографії? Так, да, дідові. Ми думали, що вони їх спалили, а оказується, вони їх роздивлялись. Цікаво їм було. А шпалери також вони повідривали? Так. Да. Вони на них, мабуть, супайки свої розігрівали в гаражі. Там є місце, де вони готували їсти собі. Ось тут на кирпичах вони готували собі їсти. Пайки розігрівали. Я ж правильно розумію, такого в гаражі також не було, мабуть, да? Ні, тут були інструменти, ключі, ворота. Зараз тут майже нічого не залишилось. Це вони так і залишили в ящичку? Так. Бо ми виходили на город і дивилися, як в Снігирівку прилітає од наших. Як там горіло, чорним, синім, білим димом. І вони в селі метушилися сильно. Ну, як будуть гроші, то будемо ремонтувати, а як не будуть, то так все і залишиться.